Сидимо ми за столами, Божа матінка над нами, сидимо ми за обідом, а Спаситель стоїть з хлібом, сидимо ми за обідом, а Спаситель стоїть з хлібом. Душа стоїть коло стола, сіли люди обідати. Тоді вийшла душа з хати, сіли люди обідати. Тоді вийшла душа з хати. Люди помолились Богу. Душа пішла ю дорога, сіла душа спочивати, а на зустріч Божа мати сіла душа спочивати, а на зустріч Божа мати. Ходиш ти, душе, ходи. Кого ти гроб лишила, як ходила до родини, пообідать разом з ними, як ходила до родини, пообідать разом з ними. Люди Богу й помоли. Престолі осіяли, щоб ваші Божі дари на престолі осіяли.